через кому. Біоактивні речовини, антиоксиданти, поліфеноли та катехіни. Думаю, що всі чули ці слова, і думаю, що зараз мало хто скаже мені чітко, що воно означає. Ми чули десь щось таке, розказуємо. Біоактивні речовини. Те, що проявляє у нас в нашому організмі біологічну активність. Тобто воно щось на щось діє. У нас от теобромін, кофеїн, розуміло, так? Але крім цього, є спеціальні сполуки, які мають дуже високу біологічну активність. Є різні види біологічної активності. Один із цих видів – це антиоксидантна активність. Що це значить? Це значить, коли біоактивні речовини борються з вільними радикалами. Нічого теж не понятно, так? Вільні радикали. Значить, це переокислені якісь кусочки якихось молекул, які не цілі, ні з чим не зв'язані. Вони в нас у організмі не повинні бути, вони роблять шкоду. Це для вашого, дивіться, щоб вам було легше зрозуміло. Якщо ми беремо десь на вулиці, якісь там камінчики валяються, нормально. Якщо в цементі добираємо, це взагалі хорошо. Да? А якщо вони попадають до нас меланжі, це дуже погано. Наш організм це меланжі. Там не повинно бути піску, камінчиків, всього прочого. Це наш організм, там тільки те, що треба. Якщо щось попадає те, що не треба, все ламається. Оце те, що не треба, оці камінчики, це, грубо говоря, щоб ви зрозуміли, я не буду формули писати, що це таке, які вони бувають, які їх види бувають, цих вільних радикалів. Буде цікаво, запитайте, розкажу. А антиоксиданти, у нас в організмі є своя система, яка бореться з цими вільними радикалами. Але ця система у вас менше, у мене більше, вже втомилась. Ну, там, скажімо, спосіб життя, там, скажімо, напої спеціальні, не кава, не чая, там, більш кріпкі і все проче, плюс нерви, в першу чергу, садять цю нашу здатність, цю систему всю боротися з антиоксидантами. Тому ми ззовні беремо допомагати. Поліфеноли. Це вже цікавіше. Це поліфенольні сполуки виробляються рослинами. Рослини вміють виробляти сполуки, і це тільки рослини. Вони для цього використовують енергію сонця. Тобто енергію сонця можуть китайці з японцями робити, сонячні генератори використовують, а ще вміють рослини. Ми знаємо, да? Вони фотосинтез. Так от, вони беруть рослини, атоми вуглецю і зав'язують їх от такі цикли. Тобто це все, це атом вуглецю. От. Оце вже пішла хімія. Тут нічого складного нема. Взагалі. Я просто покажу, щоб ви розуміли. От. До кожного з нього приєднано по одному атому водню. Це щоб поліфеноли, у вас картинка буде тоді перед вами. Що таке поліфеноли? От. Ви будете знати. Вуглець чотирьохвалентний, значить кожен з них зв'язаний через один з іншим, але вони можуть бути подвійні. Тобто ці два атоми вуглецю мають спільний електрон, як оці один, а ці два. А чому оці мають один, а ці два? Може бути наоборот? Може бути. Тоді треба малювати і тут наоборот. І тут наоборот. Так. І тут наоборот. От, можуть і так бути зв'язані? Можуть. Але у них ще один електрон, який всередині, у кожного по одному 6 електронів, вони перерозподілені, вони делокалізовані. Тобто вони належать кожному з цих атомів. Оце ця система, складна система, це вміють робити так наші рослини. І ця система – це як маленький ядерний реактор. Це називається фенольні сполуки. Якщо тут ще є хоч один окислений атом OH, оце називається фенольна група. Малюють її спрощено. Це я вам намалював, щоб ви розуміли, що це таке. Отак. Оце я вам намалював. Оце воно одне і те ж. Просто кожного разу в формулах не отак малюють, а отак. Коли ви побачите отаке, то ви будете знати, що це 6 атомів вуглецю, зв'язані ароматичним зв'язком. Оце називається ароматичний зв'язок. Коли ви будете чути ароматичний зв'язок, це не тільки ароматика від кави, від шоколаду,
А це ще тип хімічного зв'язку. Отакі, як я сказав, де електрони делокалізовані і вони належать всім 6 атомам. Ця система, через що я загострив увагу, вона творить чудеса, реально. І знов таки, коли ми говоримо про біоактивність і про користь какао, це не просто ми говоримо про якусь екзоестерику, чи як правильно це говорити. Ну так, воно то правильно, з бубнами треба ось ці всі діла. Вони теж працюють, але вони працюють в синергії. Крім цього, ще працює хімія, біохімія. Вона реально працює. Я вам сказав, як працює. Тепер ви знаєте, тепер коли вам кажуть антиоксиданти, поліфеноли і катехіни, ви розумієте, що стосовно какао, шоколаду це одне й те саме. Тому що основними біоактивними речовинами шоколаду є поліфеноли. Вони ж являються антиоксидантами. Да? Тому що вони як оксидантами являються, так і ще 40 видів біологічної активності. А про всі ці 40 видів, не всі, а основні види біологічної активності ви можете прочитати в наступному номері журналу Каскара, ваш покірний слуга, це все розказує. А в нас, до речі, є зараз присутній редактор журналу Каскара. Кірочка. Дивіться, дуже хороший журнал, я зразу прорекламую, тому що вони щось роблять. Ви розумієте, є журнал красивенький, з картиночками, багато про каву, і печатається там і про какао. І про какао, і про шоколад. Наші дівчатки були десь в перших номерах шоколадні сестрички, ми бачили, да? Я там щось умнічав. Зараз про біологічну активність. В останньому номері, це зараз він вийде, ще в друку знаходиться. Тобто більш все це популярно прочитайте, але ви вже будете знати, якщо я там кажу, що це антиоксиданти, там, поліфеноли, ви вже знаєте, що це таке. Вже вас цим не здивуєш, ви вже цього не боїтесь. Так? І катехіни. Так от, основними біологічно активними речовинами в какао є катехіни. Вони ж поліфеноли. І вони ж антиоксиданти. Не всі антиоксиданти, не всі біологічні активні речовини є антиоксидантами, але всі антиоксиданти це були і так далі. Розуміли, так? Катехіни. Я вам зараз намалюю, можете сфоткати, собі хай воно у вас буде, подивитись колись і не будете боятися його. Катехіни вони складніші. Чим складніша ця сполука, тим більша біологічну активність вона має. І ось це залежить від цих груп OH, вона називається гідроксильна група. Це той матюк, який можна пропустити мимо ушей, бо я його називаю, воно так називається. Я не хочу називати оця пимпочка за огулінка. Якщо це, розумієте мене, да? Давайте катехін намалюємо. Виглядає він таким чином. Ви вже бачили структурні формули, вже вас ними не налякаєш. Ви вже в курсі, що це таке. Нічого страшного тут нема. То все атоми між собою зв'язані в молекули. Отак виглядає катехін. Оце катехін. Отак він виглядає. Тобто два у нас ароматичних кільця, тут ще атом є кисню, і 5 гідроксильних груп. Тобто він сильний, взагалі він дуже сильний, дуже активний біологічно. І в нас їх біля 80% всіх поліфенольних сполук какао – це катехіни. А в какао дуже багато поліфенолів порівняно з іншим, найбільше. На другому місці йде бурево-водорості, на третьому місці йде зелений чай і червоне вино. Але шоколад на першому місці по біоактивних речовинах. Побачили, нічого страшного, не буду його показувати, але вже знаєте, тут два ароматичних кільця, ще є не ароматичне, але теж цикл, багато гідроксильних груп, сильно діє, все отак, катехін, до речі, оце так намальовано таким, наче штрих-кодом, це значить, воно не в одній плоскості знаходиться. Ці всі атоми знаходяться в одній, а ці ближче до нас, це катехін. А якщо далі від нас, навпаки, то це епікатехін. Теж треба знати, тому що в какао епікатехіна більше, ніж катехіна. Це все катехін. А ще є епігалокатехін, ще епігалокатехін гала. Тобто я можу дуже довго тут, говори, що хочеш, да? Ми все одно. Значить, дивіться, є таке все діло. Ми про біологічно активні речовини. І знов таки я говорю, це все роблять рослини, тільки рослини. І це все використовують для цього енергію сонця, через що воно так класно у нас діє. Ні з чого не береться. Я матеріаліст, не ідеаліст. Я взагалі мене перша фізика, вчитель фізики був. І
я розумію, що воно, якщо щось робиться, щось десь діє, то воно якось діє. Звідкись воно береться, ця енергія? Сонце. Сонечко дає і далі працює в нас всередині. Далі. Є у нас, розкажу другу сторону, так ви побачили, є там катехіни, які в нас працюють всередині. Далі. Какао-боби дуже багатий білком. Більше, ніж наш організм. Тобто у нас десь 13-15% у людини білка. Більше половини це вода, там ще є в кого що, извиняйте, дерміцол, як людина погана більше, якщо хороша менше. Але десь всього процентів 13-14 у нас білків. Ці всі м'язи, що в нас є, це білки. Так кажеться, що в нас багато, ніфіга. 13%. В какао-бобах 15%. Тобто більше, ніж у нас в какао-бобах. Білки це складні, дуже складні молекули, цепочка, всі вони складаються з амінокислот. От є кислоти, от у нас вони йдуть якісь там цепочка, у нас вони там якось закручені, ці білки. Не будемо школьну програму біохімії піднімати, але білок є. Да? І в цих білках є, вони складаються з амінокислот. Амінокислоти, серед них є ароматичні. Вже ароматичні амінокислоти, вже нас не навчаєш. Ми вже знаємо, що це таке. Тобто в них є в цих ароматичних амінокислотах десь там отака шестиатомний ароматичний цикл. Да? І ще ми знаємо, що в какао є ферменти. Ферменти. Должны знати, тому що ферментується какао. Ферменти – це теж білки, вони теж активні. Це такі, як вам сказати, білок, який треба активувати. Він в неактивній формі знаходиться. Щоб активувати, треба йому спеціальні для цього умови. Оце окрема лекція, не будемо зараз зачіпляти, але вони є. І що вони роблять? Якщо їх активувати, при ферментації вони активуються. Ферментація – це окрема лекція, але ви повинні знати, що вони ферментуються і вони каталізують, прискорюють розрив білка на частини. І не просто розрив, а саме там, де оці ароматичні амінокислоти. Тобто ферменти какао, тобто це такі ферменти, в других речовинах їх нема. Через чим унікальне какао, своєю ферментацією. Воно є ферменти, тільки какао. І вони знають, де розривати біля оцих ароматичних амінокислот. Є інші ферменти, які ще з другої сторони їх розривають. І ці амінокислоти ароматичні вивільнюються. Там 3 ароматичні амінокислоти із 20. Я навіть скажу, як вони називаються, вам цікаво буде. Дивіться, перша із них фенілаланін. Чого цікаво? Тому що далі ми чуть-чуть ще ви потерпите і ви побачите, звідки береться аромат. І не тільки в какао, в каві теж. При ферментації. Чому ферментоване, звідки ферментованого какао береться квітковий аромат. І какао хорошо ферментоване. Фенілаланін виглядає, нічого вам страшного не дасть, тому що ви вже знаєте, це ароматична амінокислота. Так? І в неї є аміногрупа NH2, чого це амінокислота, і кислотна група це OH або гідроксидна група. Тобто, оце так виглядає амінокислота фенілаланін. Оце ті, яких, я казав, вирвали із білка за допомогою ферментів, от воно у нас болтається. Що далі при ферментації відбувається? При ферментації далі відбувається дезамінування. Тобто аміногрупа відривається. Далі у нас, це путі Ерліха, це шляхи Ерліха, вам воно не дуже треба. Тобто є невелика частина реакції, яка відбувається, і ми в кінці отримуємо таку сполуку. Тобто це феніл, того що фенольна група, ацетальдегід. Що це альдегідна група. Тобто невеликими перетвореннями ми отримуємо із фенілаланіна фенілацетальдегід. Це дуже стійка сполука. Чим вона прикольна? Вона стійка. Вона не міняється. Вона може пройти далі через ферментацію, через обсмажку, через витримку, через коншування і далі залишитись. Стійка, тобто вона є. І це дуже яркий аромат. Це аромат,
Гіацинт. Дівчата знають, що це таке, так? Або ще кажуть аромат весни. Оце коли після зими все розтає, тільки почали. Оце аромат весни, це є фенілацетальдегід. Да, отак от воно все, воно наче так, ви думали, що це щось таке з неба нам дано. Ні, це фенілацетальдегід. Воно дається не з неба, а прямо з білка. От. Далі, якщо цей фенілацетальдегід тут же може підокислитись трошки, от, OH отут. Давайте ми його залишимо, фенілацетальдегід, а намалюємо новенький. Тобто ми його фенілацетальдегід, це О, і вже не H, а OH. Це OH, це кислота. Кислота. Це у нас феніл, кислота. Фенілоцтова кислота. Чуть-чуть підокислилась. І буквально от один атом кисню. Це у нас мед. Базова нота аромату меду. Теж дуже стійка сполука. Далі, якщо цей фенілацетальдегід, знов таки вертаємося до нього, який ми отримали при ферментації з фенілаланіном, обновився не навпаки. Тобто у нас виходить не окислення, а відновлення. Це H2OH. Хто знає, що група OH, що це таке? Он кажуть. Це 2H5OH. Хлопці, не знаєте? Спирт. Он. Попробував в самом деле вот. Це як про Петьку Василь Івановича. Да? Стер Василь Іванович на цистерні написано. Це 2H5OH. Знаєте? Він стер, ну на OH не хватило стирати. Оставився OH, думаю, Петька не пойме. Я Петька підійшов, написано он. Попробував, точно он. От. OH, запам'ятали. Це спирт. Це у нас фенілетанол. Хто витримає, той потім буде саму вкусну шоколадку до кінця. Це все треба витримати. Фенілетанол – це аромат троянди. Базова нота аромата троянди. Тобто, оце з фенілаланіна ми отримали такий. І вони можуть бути в різних пропорціях. В різних пропорціях. Трошки більше медового, трохи більше гіацинту, чи трошки більше троянда. І у нас виходить квітково-медовий аромат в какао і в шоколаді. До речі, ферментованих какао, зайка, те ж саме. Так. Є там фенілаланін, трошки там менше білка, але там є і воно там знову знаходиться. Далі, вертаємося. Вони можуть піти по такому шляху. Це, от. А може піти в іншу сторону. Яку ж іншу сторону? У нас цей самий фенілаланін, це OH, і тут NH2. Ми до нього вернулися. Фенілаланін. Пішов іншим трошки шляхом. Не пішов шляхом Ерліха, а пішов іншим шляхом. У нас теж вийшло декарбоксилювання. Карбоксильна група вийшла. Коли вам сказали такий матюк декарбоксилювання, то ми знаємо, що це просто оця карбоксильна група кислотна відірвалася. Немає. Залишилась аміногрупа. І в цьому, так, і в цьому це H2, отут він окислився OH, і тут окислився OH. Получилось із фенілаланіна отака от речовина. Пишемо, що у нас вийшло? Дві гідроксильні групи. Дігідроксі, тому що дві гідроксильні групи, феніл, етил, чого етил, тому що два атома вуглецю. У нас два атоми вуглецю. Чик-чик. Отут на всіх нас, коли ми знаємо такий код, то це атом вуглецю. Феніл, етил, амін. Тому що у нас амінна група. Тобто, знаєш, що таке дігідроксі, феніл, етиламін? Думаю, небагато. Я вам скажу вуличну назву. Знаєте, як ото є, кажуть, у нас у біохімії, чим вона страшна. Тому що кажуть, що всі кажуть, ви знаєте, до переперника Степана Івановича, звідки говорить, а Стьопка Косий, да, всі знають селі. Так от він і є. Він Стьопка Косий, на нього по паспорту, він перепернику Степан Іванович. Так оце, він по паспорту дігідроксі, феніл, етиламін. Ми ось написали цю форму. А по вуличному він називається дофамін.
Чули таке? Це вже більше знаєш. Гормон задоволення, гормон щастя, гормон закоханості. Він є в какао. Чому? Тому що в какао багато фенілаланіну. А чому багато фенілаланіну? Тому що серед білків, які є, тому що там багато білка, а серед 4 видів білка какао, там є альбумін, глутамін, проламін і глютелін. Так от, серед цих 4 білків є багато глобуліна, він багатий ароматичними амінокислотами. А ще там є ферменти, які ці ароматичні амінокислоти виривають, і далі при ферментації ми отримуємо дофамін. От, далі. Зрозуміло, він може піти на аромат, на квітково-медовий, весняний, а може піти взагалі на дофамін. До речі, цікавий момент. Із 20 амінокислот є 3 ароматичні. Якщо це не ароматично, то оце називається біогенний амін. Страшно звучить страшно, тому що це трупні яди взагалі. І якщо б це була не амін, не ароматична кислота, оце кольце, про яке я вам говорив, яке з енергії сонця робиться. Якби цього не було, а якась інша амінокислота, це був би яд, серйозний яд з соответствуючим запахом. Знаєте, трупний яд. Це і є біогенні аміни при розложенні білків. А коли тут є оця група, ми отримуємо дофамін. Кайфуємо. Розумієте, є різниця. От що робить, чому я на цьому зупинився, що робить ароматичне кільце. Розумієте? От. Є ще одна, ну тут дивіться, фенілаланін є тірозин, він відрізняється від фенілаланіна тільки одною групою H. Те ж саме все відбувається. Те саме, я навіть на ньому не зупиняюся. А є ще одна, 3 амінокислота, теж може зупинитися, тому що теж ми отримуємо і аромати, і щось цікаве. Ця амінокислота називається триптофан. Триптофан. Виглядає так, те ж саме ароматичне кільце, тільки в нас ще є інша група. Тут NH, тут ароматичне кільце. Тут у нас є раз, два, три, це О, це вже ми знаємо, що це таке. Це OH кислотна група, є амінна група NH2. І це в нас виходить амінокислота триптофан. Теж оце вирвали, третє ми говоримо, і це ж всім діла. Якщо у нас іде декарбоксилізація, у нас виходить тільки NH2. І у нас в цьому гідроксидна група в 5-му положенні. Пишемо, що в нас вийшло. От перетворення таке ж, як було попереднє. Получиться 5 гідроксі. Гідроксидна група в 5-му положенні. Вважається від цього. Раз, два, три, 4, 5. 3, то що триптофан. Трипт, амін. Загугліть, що хто-небудь. 5 гідрокситриптамін. Можете, ні? Як по вуличному називається? Оця сполука. Нема, так? Ну. Серотонін. Що? Те ж саме, тільки збоку. Ну, інший, але теж гормон задоволення. Афродизіак, гормон задоволення, серотонін. Розумієте, так? Ми отримали це все в шоколаді, дорогі мої. Якщо кажуть, що шоколад десь там когось вставляє, трошки вставляє. Є. Його небагато, але він є. Далі, є там ще й анандамід, не будемо вже там розказувати. Він, виходить, не з амінокислот, він, виходить, жирних кислот, але там багато какао-масла. Какао-масло – це жири, а жири там є жирні кислоти, а жирних кислот теж небагато там реакцій. Це є прекурсор анандаміду. Тобто ми отримуємо, але серотонін із цього ж самого триптофана може піти трошки іншим боком. Що у нас виходить? Вертаємося до серотоніна. Це OH, NH2. У нас є декарбоксилювання, відірвали, дезамінування, відірвали. І залишилось у нас тільки, цього теж у нас і не було тут, це я більш пізніше тут, це H3. У нас вийшов в 3-му позиції 3
метіл, метильна група в третьому положенні. Пишуть індол, тому що оце все називається індольна група. 3-метиліндол. Не гугліть, можете загугліть, я знаю, як воно називається. Скатол. Ми отримали скатол. Дуже цікаве в нас з'єднання, я вам вже про нього не можу розказувати. Якщо його в нас зовсім небагато, то це аромат ландиш, конвалія. Конвалії. А якщо багато, фекалії. Тобто перевести на фекалії можна навіть шоколад, якщо неправильною ферментацією і неправильним обсмажуванням. Але є хороше в цьому. Десь у вас є, в основному, я скажу вам, я і в цьому ферментації кави теж саме. Я був тут недавно збирали там каву, і є кава з таким ароматом правильним, сира вона, в сирому вигляді. Коли його підсушують далі, сонечко, там ультрафіолет, скатола концентрація набагато зменшується, і ми отримуємо дуже такий ніжний аромат, я ж говорю, з конвалії, десь лаванди. От. Тобто це все в нас іде з триптофана. Ми розуміємо, у нас можемо отримати із амінокислот, які входять в складу білків, какао, можемо отримати ароматику, а можемо отримати дофамін з серотоніном, а можемо отримати скатол. Це вже, кажуть, в кого як звідки руки ростуть, хто правильно ферментує, хто правильно смажує. Я говорю, скатола не треба боятися, якщо він там є, особливо в сирому какао, в бобах. Часто буває, що от просто його неправильно ферментували, і такий несе конкретно коров'яком таким. Я його скупаю, ложу на рік на витримку на склад, і через рік отримуємо the best. Реально. Да? Далі. Це в нас не основні. Ми знаємо, що шоколад оцим всім може бути. Це ми знаємо, звідки квіткові медові ці всі ноти. Фруктові з іншого. Не буду малювати, бо це ще стільки ж малювати, я вже вас перегружу, вже втічте. Тому на слідуючий раз залишимо щось. Тобто, в нас же є основні аромати. А основні аромати у нас це піразини. Давайте вже ароматами закінчимо. Є піразини. Це такі теж циклічні сполуки. От. Метилпіразини. До речі, вони є. Оцей метилпіразин, 3 метилпіразини. Він є і в какао, і в каві. Виглядає він так. Тут у нас неправильно. Так. Да? 4, 3, 4. Повалентися рахую. Так, правильно. Так, це у нас 3 метилпіразин. 3 метилпіразин. Аромат какао, кава. Тобто, якщо у нас є кава з ароматом какао, це 3 метилпіразин. А якщо є в нас шоколад з ароматом кави, це теж 3 метилпіразин. Але в нас є ще й отака сполука. Це аж 4. Тетраметилпіразин. 4 метил. Піразин. Це базова нота, ви повинні знати, це базова нота аромату шоколаду. Оце, що база дає шоколадний аромат, оце тетраметилпіразин. Це жорсткий шоколадний аромат. Там він при обсмажці в результаті реакції Майера, досить складні реакції, там не буду вам все це розказувати. Теж альдегід, альдонна конденсація, він з альдегідів, виходить, цей тетраметилпіразин. Але є ще один дуже цікавий аромат, який теж є і в каві, і в какао. До нього всі стараються якось добратися. Є така кислота, не аміно, а просто фенольна кислота, називається ферулова кислота. Де вона береться? В какаовелі вона в основному, а в каві в цій шкірочці. Так? От. Тобто це лігнін. Лігнін – це кора дерева, це всі тверді сполуки деревини з волослини. Це лігнін. І цей лігнін теж фенольний сполук стоїть. Але оця амінокислота, проста фенольна кислота, ферулова, вона зв'язує між собою, укріплює в лігнін. Тобто вона виглядає, ферулова кислота, зараз намалюємо,
Теж фенольна кислота, ви вже це знаєте, вас цим вже не налякаєш. Ви знаєте все, що це таке. Вона виглядає, це H3, і тут у нас іде це OH. Тільки в нас тут нема в нас аміногрупи, тому що це просто кислота. Феролова кислота. При обсмажці вона і в какао, і в каві виділяється, і далі йде оця декарбоксиляція, декарбоксилірування. Да? І в нас просто тут остається це H2. І з неї ми отримуємо вініл гваякол. Отак називається. Цікава дуже сполука. Чим вона цікава? В неї аромат, тут ми говоримо благородний. От є такі благородні, напишемо аромат. Благородний. Це ром витриманий, віскі, дерево, тільки червоне дерево, шкіра, от як в дорогому автомобілі сідаєш новенькому цієї шкіри чи десь береш якусь мебельну, оце вони виніл гваякол. Оце воно ром, віскі, червоне дерево, шкіра, сигара, тільки не той вонючий сигарний попіл, а саме сигара, вона таке теж табак дає такий цікавий. І це все дає вініл гваякол. Але тут теж, як і кругом є якісь свої нюанси. Якщо ми далі йде, відщеплюється і оця група, то у нас виходить не вініл гваякол, а просто гваякол. Гваякол. А це вже дим. В каві не настільки критично. Якщо трошки є, то нормально димком. Да? В какао ні. В какао, в шоколаді це все дефект. Якщо у нас йде дим в шоколаді, дуже цим гваяколом у нас какао йде з Азії більше, там, з азіатських країн, більше йде весь час такий копчений, димний, трошки неприємний. В каві менше. Якщо його трошки, то воно навіть приємно там іде. От. Значить, з цим ми розібрались. Більше я вас мучить біохімією не буду, але якщо вже ми малювали, давайте самий красивий малюнок намалюємо. Хто вгадає, що це таке? Дим від какао. Зараз побачимо, що у нас вийде. Зараз ми тут помалюємо. Складна досить сполука, але досить красива. Дуже красива, складна сполука. Так, я зараз порахую. Все. Бачили такі, ні? Хто скаже, ну дівчата, шоколад? Не знаю. Теобромін. Або 2-метилксантин. Тобто воно говорить, теобромін, все-таки це не офіційна назва, це не хімічна назва. Це дві метильні групи. А якщо у нас групи не дві, а три, отут теж три. 3-метилксантин. Хто знає? Ну, вгадай. Кофеїн. Правильно. Кофеїн. Це все метилксантин. Називається така група речовин. Або алкалоїди ще до більш широкої. Або ще їх називають. В общем, дивіться, серед метилксантинів саме такий ніжненький це теофілін. Він відрізняється теж два, як от теоброміна, тільки тим, що не тут дві групи, а тут дві групи. Саме ніжненький такий, але вставляє. Це теофілін, це зелений чай. І чорний теж. Теобромін – шоколад. Далі вище йде кофеїн. Я вважаю кофеїн – це офіційний наркотик, який не заборонений. Я, наприклад, сиджу на кофі так, що я вранці не попив каву, в мене голова не працює. І, говориться, можна не поїсти, але каву ти поп'єш. Це вже що? Це вже залежить. Давайте будемо називати своїми іменами. В шоколаді теж є. Теобромін
працює похоже на кофеїн, але трошки він як м'якше, він розтягнутий. Тобто він не так тебе штирить швидко, да? Більш розтягнутий, але й довше працює. От. На одну ступіньку вище від кофеїна, хто догадається? Нікотин. А ще всього на одну ступіньку вище кокаїн. Далі ти не буде. Морфін теж. З цих же. Розумієте, це все одна сімейство. І коли мені розказують, що це, да, колись було, що навіть шоколад, колись хотіли до наркотиків записати, там були научні цих, ну, воно його тут небагато і нема такої жорсткої залежності. Хоча, звичайно, спорять. Я вважаю, що є. От. Вже все. Як кажуть, у нас оце хто попав в бінтубар, то вже ужалений какао, все, вже не злізеш. Все, це кава те саме, все, ви кажете, не наркотик. Так, ну давайте не називати не наркотиком. Тобто, зрозуміло, ми на цьому, я думаю, давайте питання. Якщо є питання, якщо ні, то зробимо перерив. Або